несе відповідальність, тому що потрібно керувати людьми. До всіх потрібно знаходити підход. Спрацьовано, я можу навіть сказати, що на 100%, тому що ми знайшли спільну мову і в певній мірі зрозуміли, що хочемо від одна від одного. У нас є хлопці з бойовим досвідом, які підказують, і якщо щось незрозуміла ситуація або хтось розтірявся, вони там допомагають і розказують, як правильно діяти в цих ситуаціях. Так само і мені вони підказують, хто що робити. В армію я закоханий. Я закінчив мархідне училище місто Херсоні. І хочу повернутися, щоб Херсон був український. Хочу повернутися в море.